Якби не ти, мій Господи, якби не ти, то де б мені було б надію взяти, і до якої б серце прагнуло б мети, яких пісень душі хотілося б співати, якби не ти, то де б сьогодні я була б, в якому вирі нині я б кружляла, яке життя у світі цім вела, які б надії і мрії я б плекала б. Я б шла і падала, і знов ішла, і просто так жила, як роблять усі люди. Та щоб тоді душа моя знайшла ті перли світу, що розкидані усюди, ті квіти, що зів'яли перш, ніж розцвіли, багатство, славу, мабуть, без надію. Та ні, я знаю, що за мене Бога розп'яли. Я біля ніг Його поклала свої мрії. Якби не ти, мій Господи, тоді, у ту страшну хвилину, пам'ятаєш, коли душа була у відчаї, в тяжкій тузі, я дякую, мій Бог, що ти всі болі забираєш. Тоді було так тяжко і страшно до знемоги. Тоді ховала сльози, а вони текли. Я падала і встать не мала сил і змоги. І тільки твої руки мені допомогли. Якби не ти, мій Господи, чи мала б я хліб сьогодні вдома на столі? Я знаю, що мільйони душ вмирали, а крихти хліба бачили лиш в снах, в імлі. Я знаю, що якби не твоя милість до мене в Богої душі, то я б не знала про любов і щирість, про єдність з Богом на колінах у тиші. Та що й казати, Господи, я знаю, якби не ти, навіщо було б жить? За небом завжди смуток відчуваю, мій дух туди у кожну мить летить. Але якби не ти, за мене був розп'ятий, побитий, принижений в сльозах, цей рід людський ще й досі був проклятий і не мав надії бути в небесах. Якби не ти, мій Господи, якби не ти, але я дякую, що ти, мій Бог, від віку, крізь сльози, страх, ведеш ти до мети, у вічне небо, де радості не буде ліку. Амінь.